Останній дзвінок. Весна у літо переходить плавно, і світ навколо радісно цвіте. Здається, в перший клас ішли недавно, та відпливло дитинство золоте. Кудись туди, де проживає казка, де розмовляють квіти і трава, де зігріває сонечкова ласка, і радість та любов така жива. І ось шкільного рідного порогу для нас останній дзвоник продзвенить, покличе юність у складну дорогу. І це в житті залишиться, як мить. Мить дивовижна і така щаслива, де стільки сонця й радості було. Шкільне дитинство, юність – справжнє диво, що з дзвоником у вічність відпливло. О, добра доле, дай могутні крила, ми помандруємо у світле майбуття, де наших мрій червоні вітрила, і нас чекає справжнє відкриття.